І вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми подивимось копію сідлового тягача КРА6443 від виробника наш Автопром. Це сідловий тягач з колісною формулою 6х6. Почали випускати його в 92-му році. Він є продовженням сімейства 6510. Призначений для буксирування напівпричепів, ваговозів на дорогах з допустимим навантаженням до 22 тонн. Ось такий у нас тягач. Тут фотографії інших моделів, які випускаються цій серії. Ось. Ми його розпакуємо. Ось так він запакований. Має такі дві пластикові вставочки, щоб його забезпечували від ударів, запобігали ударам. Ось такий тягач. Що я замітив останнім часом, наш Автопром почала якість в нього падати. Якісь, чим далі, тим чуть-чуть якість в них гірша робиться. А мало би бути навпаки, мені здається. Добре, давайте подивимось. Так, фари, окремі детальки. Щітки лобового скла також окремими детальками. Дзеркала такі зроблені з якоїсь такої гуми спеціальної. Зафарбовані срібною фарбою, що імітує дзеркало. Повторюючи поворотів на крилі вилеті з крилом, просто профарбовані. Так, сама кабіна металева, крила вже йдуть пластмаса. І все решта пластмасове. Диски пророблені непогано, колісні, гума. Гуму, напевно, я буду міняти, мені радять, щоб я міняв гуму. Я спочатку не хотів, думав лишити оригінальні ці модельки, нічого в них не змінювати. Але так подумав, що хоча б в Автопромі, в модельках від Автопрома можна замінити. А від Автоісторії модельки ніби мають непогані шини. Досить якісні. Я не знаю, в них, напевно, не буду міняти, тільки в нашу Автопрому. Так, вкрази тут на дверках напис є. Крази, три такі полоски. Досить оригінальний малюночок такий. Так, вікна в машини обведені чорним, що імітує гумове ущільнення. І ззаду на кабіні є. Кабіна, як все сидіння, кермо та важелі різні чорним. На чому буде видно, напевно не буде, звідси можливо. А панель приладів кольору кабіни. Такого самого кольору, як кабіна. Ось так ось звідси гарно видно досить. Зараз спробую, ось вам можливо буде видно. Ми навіть не профарбовані ці прилади різні, просто видно, що вилиті на панельці і все.
Так, ручка дверей кабіни і ручка на кабіні, щоб залазити в кабіну, також вилеті разом з кабіною. За кабіною ми бачимо запасне колесо, ящик для інструменту. Знизу йдуть ресивери, імітація паливних баків, два баки тут. Сідло рухоме, рухається. Ззаду стопи також вилиті разом з рамою і просто профарбовані. Давайте знизу глянемо. Не спроблений так, ніби непогано. Імітацію двигуна, коробки передач, роздаточної коробки. Ось, так. Є написи масштаб 1 до 43 Made in China крас 64-43. Ось так вам буде видно краще. Так, тут видно ресори проглядаються, міст передній, кардани, роздатка. Задні мости і кардани ведучі до них. Ось так. Так він згори виглядає. Цікава моделька. Але би ще чуть-чуть би була краща якість. Ось тут такі. Значить, тут диски трошки там трішечки, може, деформовані, чи то шини такі браковані. Видно, вони так криво стоять. Я їх, певно, буду міняти найближчим часом, де я буду робити замовлення наступне, то думаю, що і куплю гуму. Тут практично майже на всіх колесах вона така якась кривата гума. Так що я думаю, що будемо міняти. Тут ще на кабіні вогні автопоїзда вгорі є. Вони також вилеті з кабіною разом і профарбовані фарбою просто помаранчевою. Так, ну давайте подивимось її ближче.
Дякую за увагу. Сьогодні на огляді був сідловий тягач КРАЗ 6443 від виробника «Наш Автопром». До зустрічі.